Ми в цьому році обслужили близько 27 тисяч наших смілян-городян. Тобто охопили бібліотечними послугами майже 40% людей. Ну і третину з цих читачів становлять діти. Публічних заходів в цьому році у нас було 330. Навіть це не рахуючи книжкові там тематичні виставки, це саме публічні масові заходи. Тому я вважаю, що це теж такий гарний показник. Але є чим пишатися нам, звичайно, і ось у нас такою новинкою, ноу-хау, ми в тренді, є це створення центрів неформальної освіти для дорослих. Зараз це дуже популярно і дуже модно в країнах Європи, і ми підхопили цей рух, це називається ще makerspace, тобто зроби своїми руками. Коли в бібліотеках створюються різноманітні крафт-студії або арт-студії, в яких дорослі люди можуть прийти і власними руками виготовляти якісь речі. Так от, це називається неформальна освіта у сфері культури. І ми створили такий центр освіти для дорослих в бібліотеці філії номер 5, потім в бібліотеці філії номер 1. І зараз навіть в нашій центральній міській бібліотеці під це виділена одна кімната і буде теж створюватися ось така студія. Я бачу в цьому перспективу і я думаю, що в 17-му, в наступному році, звичайно, ми будемо продовжувати роботу в цьому ж дусі. На базі цих всіх навчань у нас виник навіть і клуб англійської, спілкування англійської мови, тому що є люди, які хочуть продовжувати цим займатися, здобувати навички спілкування і опановувати, ставати все краще і краще володіти англійською мовою. Тому, звичайно, це буде продовжуватися. На бібліотеці філії номер 1 теж підхоплена ось ця ідея створення ось таких от студій. І зараз працює там дитяча студія «Долоньки», де для дітей-переселенців за рахунок коштів фонду «Кримсос». Цей фонд фінансує закупівлю різних матеріалів і волонтерка займається з цими дітками. І теж створена студія для дорослих, які теж займаються декупажуванням різних предметів, тобто вони теж це хочуть і займаються. Отже, центр освіти для дорослих в нашій бібліотечній системі вже набув такого мережевого вже значення. На жаль, є, звичайно, у нас і проблеми. На жаль, в цьому році, в 2016-му, не було виділено коштів нам з міського бюджету на передплату періодичних видань. І ми дуже вдячні нашій спілці ветеранів війни та праці, які все-таки знайшли кошти і на кожну бібліотечну філію, на кожну бібліотеку нашого міста виписали нам газету «Сміла» місцеву. Але на фоні того, що періодичних видань в нас нема, ми дуже вдячні нашій, скажімо так, Міністерству культури, яке в цьому році виділило 42 мільйони на придбання нової літератури, нових книг. І ось ми в кінці цього року отримали дві величезні партії. Це на 57 тисяч гривень, 585 книг, дуже гарних, дуже таких цінних. Це за державною програмою, які вже наші користувачі можуть приходити і брати. І я знаю, що в 2017 році ми теж на самому початку року отримуємо теж дуже-дуже багато нової літератури, нових партій. І ще чим ми можемо похизуватися в цьому році, що в нас теж така нова тенденція пішла. Ми запрошуємо відомих українських письменників, які приїздять до нас в наше маленьке містечко Сміла, але це приємно. Ось у нас був Іван Андрусяк, це дитячий поет, письменник і видавець «Фонтану казок». Далі в нас був Сергій Пантюк неодноразово, теж дуже відомий громадський діяч, і поет, і письменник. І абсолютно таким сюрпризом для нас стало, що ось в цьому в грудні місяці нас відвідали брати Капранови. Вони презентували у нас свій новий роман «Забуть річка». І ви знаєте, було мені дуже приємно, що вони приїхали з величезною сумкою своїх книжок, і майже усі книжки сміляни наші
розкупили. Тому це є теж приємним показником того, що Сміла – це досить літературне місто і інтелігентне місто, і в нас багато є поціновувачів і шанувальників нашої справи. Тому я хочу сказати, що бібліотеки наші міські вже далеко вийшли за межі простого банального обслуговування користувачів, такого як видача книги. Звичайно, ми і не забуваємо і про це, і це все одно залишається головною концепцією нашого розвитку, але ми продовжуємо змінюватися, придумуємо абсолютно нові форми, ми будемо далі розвиватися, для цього відвідувати різні інноваційні ярмарки бібліотечних інновацій, залучати громадські організації до нашого розвитку і напередодні наступного 2017 року я хочу привітати всіх наших краян, наших читачів і потенційних читачів, запросити до бібліотеки і пам'ятати, що людина, вона завжди росте, вона завжди здобуває знання. Тому я вас запрошую відвідувати бібліотеки і бажаю в наступному році нам усім миру і мудрості.